немає, нам завозять, ми видаємо, продукти не залежуються. Музична школа. Тут була в нас раніше. Продуктові набори, в принципі, в нас отримують всі. Джем. Стандартний продуктовий набір. Тут є печиво, олія, крупи, макарони, крупи різні. Ну і консерви. Це і м'ясна консерва, рибна і овочеві консерви. 24 лютого 2022 року ми відчули, що життя кардинально змінилося в нашій державі і саме в нашій громаді. Це неможливо було не відчувати, тому що дійсно почалася повномасштабна війна, як в Другу світову війну. Тому ми так само, як і вся держава, відчули те, що горе прийшло на нашу землю. Готувалися зустрічати їх, як і всі наші люди, з коктейлями, але не з алкогольними, а з коктейлями Молотова. Коли ми ще не розуміли, що буде, ми в першу чергу зібрали наші архіви, ми збирали документи, печатки, електронні носії, щоб якщо навіть ворог зайшов на територію, то в нього не було інформації, скільки населення, чи є учасники бойових дій на території, і так далі і тому подібне. На території Федорівської громади вони вже були 2 березня. Громада готувалася до оборони. Були сформовані там загини самооборони, і там козацький є загін на нашій території. Так це було все сформовано, всі об'єдналися і всі стояли, йшли на захист. Ми майже всі тоді були в теробороні. Нам вдалося затримати цю навалу на Пологівській землі. ТРО міста Поліг майже 2 тижні утримувало росіян, не давало їм продвигатись далі. Той армаді, яка зайшла колонами, танками і бронетехніки, на жаль, наші хлопці з мисливськими рушницями і таким іншим вони опіру не змогли вчинити. А, на жаль, наші території попали під окупацію. Спершу був шок, як і скрізь, мабуть, по Україні, і люди масово почали виїжджати, були ці евакуаційні потяги, була паніка певна, були черги за автоматами, які роздавали просто біля цирку в перші дні, і Запоріжжя готувалося до вуличних боїв, до зустрічі окупантів прямо тут на вулицях. Я знаю, що мій батько 73-річний, то він вдома гострив сокиру і велетенський кол такий, щоб встромляти в москалів. Він готувався до боїв прямо біля свого сараю. І цей такий підрив з одного боку, панічні настрої з іншого створювали таку особливу похмуру атмосферу, в якій довелося жити десь певний час, десь півроку. Запоріжжя живе звичайним життям, як інші міста. Єдине, що тут, звісно, прифронтове місто, тут більш відчутно сама війна.
Діяльність свою я розпочала в команді волонтерок ще в 2015 році. Ну і відповідно з 15-го по сьогодні ми продовжуємо нашу діяльність. В маскувальних сітках потреба була завжди. В тиждень по 2-3 ми робимо. 4 на 6 десь. Залежить від кількості плетунів і кількості нарізки, яка є. Ми в'яжемо обереги для військових. Обереги, які замовлені особливою молитвою для військових, ми замовлюємо, щоб вони повернулися додому всі живі, здорові. І носяться вони, зав'язуються таким чином на ліву руку. Чи на ліву руку, тому що ліва рука у нас ближче до серця читається, і саме на ліву руку. На правій руці вони не діють. Дуже відчутна хвиля патріотизму відбулася за широку фазу війни. Навіть ті люди, для котрих ця війна була десь далеко і взагалі не їхня війна, тепер відчули на собі цей морок, відчули крижане дихання Мордору. І всі розуміють, хто ворог тепер Україні, а хто друг. І навіть ті люди, для яких війни зовсім це не була не їхня війна, тепер це їхня війна, їхній виклик. Вони включилися в роботу волонтерську, медичну, військову, і люди змінилися дуже сильно. Ми допомагаємо людям, нашим запоріжцям і людям Запорізької області. Насколько возможно, как бы. Вот. Смотрите, у нас пенсіонери нуждаються, люди з особливими можливостями теж нуждаються в продуктах, в гігієні. Тобто наш штаб, волонтерський штаб, у нас много осередків по всій Україні. Главний офіс знаходиться в Черкасах. Продуктові набори, гігієнічні набори. Люди дуже потребують цих наборів. Ми, коли виставляємо Google форму на на нашому каналі, телеграм-каналі, за час 500 по 1000 чоловік заповняє анкети, щоб отримати ці набори. Команда у нас 15 чоловік. Ми приймаємо товар, роздаємо, розвозимо. У мене тут всі родні. І мати, і дочка, і онучка у мене є. І, вся рідня та сама осталась. 2 братики моїх, один рідний, другий двоюрідний, пішли на фронт. Вони зараз в гарячих точках служать. Так що я подумала, що хто, як не я, буду допомагати своїм всім. Волонтером я став з самого початку війни. Сам по собі, ми з жінкою багато допомагали військовим, і цивільним допомагали, коли там дома розрушились, там гроші збирали, таке. Я вплотную допомагав військовим і зараз допомагаю. А коли їздив туди, то бачив багато страждань звичайних людей, цивільних, котрі потеряли все. А допомагати їм чимось, у мене не було такої можливості. Це треба багато коштів. Я узнав, що Вікторія волонтерський штаб ЛАД. І я кажу, так давай я буду возити на прифронтові території. Вона каже, давай. І ось ми возимо Оріхівська громада, Преображенська, Камишувацька. Я грузю, скільки влізе в свою машину і везу туди, роздаю людям. Страшно. Страшно. Як я всім кажу, ти хоч будеш тут, хоч поїдеш у Львів, хоч поїдеш в Одесу. Якщо в тебе десь там написано, то тебе і там достане. Так що, я думаю, що це мій обов'язок і це, я називаю, це моя робота. Це моя робота, мені треба чимось допомогти військовим, гражданським, якщо в мене є така можливість. Коли почалася війна, багато
особисто в мене появилося дуже класних людей, дуже класних друзів. Хтось відсіявся, понятно. Ну, я обрів, в мене аж мурахи. Дуже багато от справжніх друзів. Малюки такі, отам десь гепнуло, навіть не звертають уже уваги. Ой, бо тут вона чорненька. Колись закінчиться війна, будемо носити біленьке, рожевеньке. Я через 2 дні їду на навчання. Іду до ЗСУ. Рядовим. Да тому що, мабуть, ці 1,5 роки останні ми вже в ЗСУ. Хоч не хочеш, а ти вже в ЗСУ. Волонтер ти чи допомагаєш волонтерам. Ти живеш цим життям, ти бачиш цих хлопців постійно. Ось такі у нас є дуже гарні ноші для поранених. Треба все так. Мене донька навчала складатися. Донька мене навчала, що треба все отак скручувати. І отак от все робити. Гарніше все. Лайфхак. Шкарпеток багато не треба, тому що наша армія багато чого видає. Все дає: броніки, форму, куртки, каски, наколінники. Взагалі ми теж маємо якісь приватні свої речі. От наші ж дівчатки теж люди. Такі ось штучки треба. І не знаю, як в мене просто рука така немаленька, то я придбала собі такі ще перчатки. І я вже їх міряла, покажу зараз. У мене 3 доньки. 98-го року 25, 2005-го 18 і 12-го року буде ось 11 років. Я, на жаль, не зможу бути у неї на святі. Але мені прийшлють дуже багато фото, я знаю це. Діти самостійно перейшли на українську мову. Почалося з маленької. Мама, ти пишеш все українською мовою, ти робиш відеорепортажі українською мовою. А чому ти розмовляєш російською? І мені так соромно стало. Ти що, русская? Кажу, ні, я українка. А ще я дуже мрію колись тримати на руках онуків, і щоб вони знали, що у них була бабушка волонтеркою, що бабушка була в ЗСУ, щоб вони знали, що вони козацького роду, що ми українці. І тут вважають усі так. Про кожного можна так і сказати. Я ще не зустрічала таких, які б там ждуни якісь були або що. Ні, тут нема ждунів, тут все реально, тут літає, прилітає, тут війна, розумієте? Мені дуже шкода, що на Західну Україну долітає. Ми як чуємо, що до Львова летить, от ви знаєте, ми більше переживаємо за них, чим за себе. Як так? Туди люди поїхали для того, щоб діточок спасти, врятувати, і туди долітають. Та як же ж так можна? Я так особо ничего не пам'ятаю. Получается, 9 октября прошлого года был нанесен сильнейший удар ракетный по дому. Я был взрыв первый где-то тут недалеко. Я в это время спал, собрался, оделся, хотел выйти в коридор, идти в подвал, спрятаться. И в этот момент нанесен был 2-й или 3-й удар уже по Запорожью, в наш дом. Получается, ракета попала в наш 4-й подъезд. Я, к сожалению, находился в это время возле окна. Я находился, у меня тут стояла кровать, получается. Я оделся, стоял, уже собрался выйти из квартиры. И в этот момент взрыв, и оконная рама полностью на меня.
накрыло и взрывной волной, получается, я полетел, тут стояла стена, перегородка. Эта стена полностью упала на меня. Но я потерял сознание, потом через некоторое время очнулся, стал звать на помощь. Прибежали друзья, подняли стену, вытащили меня и почти на первой скорой меня отправили в больницу. И ушкоджения у меня были очень серьезные, получил ранения. Я пробыл в больнице 2 месяца, из которых 23 дня в реанимации. Был в медикаментозной коме 10 дней, с которой, слава богу, вышел, все хорошо, остался жив. Последствия получил серьезное ранение ног, брюшной полости, руки, глаза, черепно-мозговая травма, вследствие чего стал инвалидом героя. Жінка і я. На мені не царапини, а їй такі тяжкі поранення. Як воно, ракета як упала, я очутився на полу під мебелью там десь. Ще іскри ще горіли, я до неї в хату вбігаю, Наташа, Наташа. Я її на руки, вона обм'якла в мене на руках і все. Тут сусіди, Сережа, давай швидше виходь. Воно дим, все, що це горить. Тут чоловік якийсь так кричав несамовито. Куча машин, все це палає, все змінилось. То було все, а осталось нічого. Жінка погибла, хата розбита, машина згоріла, там от її осталось. Нічого не осталось. А нам тут хорошо було. Ми з нею нормально ж прожили. В плече 48 років. На 3-му поверсі. Зали немає і стіни в спальні немає. А так, ні, спальня, кухня є. Так що коридор один. Амій, так називає. Раз, два, три, четвертий. Оті 2 вікна, оце моє житло. Було. Там всередині немає нічого. Нічого. Не перестінків, нічого. Отак по коліна всякого мусора. А мій поверх, ось другий поверх, бачите, ось тут дуже відкриті вікна, все видно, там теж нема ні стін, нічого. Я прийшла до тями, коли вже приїхали МЧСники, вже чули ці ж сирени, як вони їхали. І тільки за допомогою ДСНСників мене винесли у нічній сорочці. Так і все. Оце, що я змогла винести з своєї квартири. Так, у 2 часа ночі, оце як бухнуло, вискакували босі в трусах. І оце все, що осталось у нас. Все, що осталось. Ми з Луганська. Ми ще перемістилися у 2014 році в Сєвєродонецьк. І от 8 років ми там жили. Якось дуже гарно все сложилося. І з дітьми, і дім, і садочок, і школа, і робота. Я прокинулася, хотіла дітей збирати до школи, сама готувалася йти на роботу. І дізналася, мені подзвонила подруга, почала казати, що евакуація. Хоча ми до цього нічого не знали, з 5 ранку йде евакуація. Ми почали збиратися і десь о 11 годині ми вже вийшли з дому. Двома валізами, більш нічого. Були взриви, так, діти ховалися у ванні теж.
Мені дуже сподобалось. І мені дарувала мама на Новий рік шляпу з лягушкою. Та вона мені дуже сподобалась, я її забрала з собою. Людей дуже багато було, тут усе матрасами було завалено, жили багато людей, але всі повиїжджали. Ми теж плануємо. Треба шукати роботу, треба дітям навчатись далі. Ми їх називаємо наші нові мешканці. Ми зараз пишемо програму по інтеграції переселенців в нашу ВПО громаду. І це декілька категорій. Це і навчання дітей, це і соціальна адаптація, і це і також робота психологічна з дітьми, саме з родинами. На початку війни у нас був створений гуманітарний штаб. У нас зразу на території було ТРО. Ми просто організувалися, привезли їм все, що могли, то і привезли спочатку. Тоді вирішили, це ж такі ж, знаєте, як люди, у наших українських людей велика душа, і вони все несли туди. Ми це просто розподілили, що це треба ТРО, це військовим, це одній частині, це інше. 8 шкіл, кожна щось готувала для хлопців. У мене був такий великий календар, не знаю, чи зберегла його чи ні, мабуть, зберегла, що ця школа сьогодні готує 500 для такої, борщів для такої бригади, ця там інша для такої. Я хочу вам показати, які вітражі ми готували. Подивіться. Це 40-літрова кастрюля. Ну, це десь приблизно на 150 чоловік. Але ми готували таких і по 3 кастрюлі в день, бо хлопців було дуже багато. Це наша, будь ласка, плита, на якій і все це якраз і відбувалося. От, наприклад, на сьогодні ми приготували суп. Вибачте. Приготували суп. Там у нас гречнева каша та риба. Тут буде, вода стоїть на варенички. Рибка, гречнева каша. На даний момент дівчата готують вечерю для хлопців. Варимо бульйон, хто принесе курку, ну як, волонтери допомагають. Потім сідаємо гуртом, чистимо картоплю, там цибулю, бурячок, все тут кипить. Ну, нас більше було тоді, звичайно ж. От, і в нас дуже швидко ми все робили. У кожного хтось воює, там діти, чоловіки, родичі. Вони нам всі як рідні. Секретні любов, і більш нічого. Чим більше, тим краще. Ми так думаємо. Перші обстріли у нас почалися в березні місяці 22-го року, і на сьогоднішній день вони тривають з періодичністю десь 2-3 прильоти на місяць у нас стабільно буває. У нас досить багато пошкоджено житлових будинків приватних. Майже всі підприємства, які працювали на території громади, у нас знищені від ракетних ударів. Це такі досить великі підприємства були, і картонна фабрика, і завод залізобетонних виробів, і завод по виробництву металоконструкцій, і один, і другий. Ну, все знищено. У нас останнє, що було пошкоджено, це пару неділь тому, це наша школа, наша гімназія, опорний заклад «Джерело». Школа майже знищена, на 50% зруйнована, прилетіло туди 2 ракети. Саме в цьому корпусі навчалося більше 500 дітей. З самого початку війни, з 25 лютого, ми почали готувати для військових. І ще вначалі для тероборони. Наша школа була тільки відремонтована. Нас пустили сюди. Нове обладнання, нова школа, все нове, тільки зроблено. Люди у нас
дякуючи Богу, дійсно, люди у нас всі добрі. У нас за неділю 2 склади були повністю під потолок забиті продуктами. Консервацію, все, що можна, макарони, крупи, несли все. Це була передостання школа в нашому районі, ціла. Після нас, я знаю, що ще в Оріхові, останню 3-ю школу, це вже, мабуть, 3-я була, мабуть, остання школа в Оріховському районі, ціла. А так, не одне цілої школи. Запорізькій області, блокпост. Провіряти людей і підтримувати ЗСУ. Чергую. Додаємо храбрості воювати. Не знаю, може це мені подобається просто. Ми як строїли, ми тут почали строїти ту будку, такий шалашик. І днем прилетіло до сусідів. А потім ми на останній вже зробили блокпост, на останній день доробляли, прилетіло к нам в огород касетний. І так ми доробили вже все, і вже поки що немає нікого. Нічого не стріляють, все нормально. Ну, з початку війни, будемо казати так, що десь до перших числах березня були вдалеке прильоти, тобто там окружаючі села Магдаліновка, Новояковлівка, постійно були руйнування, там обстріли, в нас тут були не сильно. Ну, а потім періодично почали прилітати в нічне время ракет. А знаходився будинок культури, який зруйнували. Тут на першому етажі була дискотека. Далі, от тут, там, якщо буде видно, то там крутили кіно. На другому етажі було бракосочетання. Згрупувалися, скучкувалися, пороз'їжджалися. Ну а що? Роботи не стало. Ну, куди мені їхати? Хто мене там жде? Ну, мене сердечко моє. Я ж тут родився. Ну. Коли стріляють савушки ворожі, то снаряди лягають тут на току або за током, за цим производством. Так що буває дуже скрутно. Останній вчора був приліт, розбило трактор, склад. До цього було десь 7 прильотів. Згоріло такий критий тік, гарний був. Там склад, де теж було виробництво. Я не можу показувати, що я боюсь, тому що якщо я керівник і буду боятись, буду ховатись, буду тікати, то працювати люди не будуть. І тоді, ви ж бачите, в цей час ми і в прошлому році, і в цьому році ми вирощуємо хліб, зерно вирощуємо технічні культури, вирощуємо овочі і гарні овочі. Люди працюють.
як би там не було, вони йдуть сюди, працюють, отримують зарплатню. І цим кормлять свої сім'ї. Оце зерно, зараз ми його доробимо на заві, зробимо чистим і будемо здавати державі. Ну як державі? Тим трейдерам, які відправляють це зерно, який зерновий коридор. Держава відправляє там в ті держави, які потребують це зерно. А гарне зерно, 3-й, 2-й клас. Все вложуємося в те, щоб було все добре. Так що, як би там не було, люди працюють і так повинно бути. Інакше просто. Тоді ми не українці, якщо ми не будемо працювати. Тут і мови нема. Якщо зараз це все підрахувати і відбудувати, то це десь, мабуть, не один десяток мільйонів. Вирощуємо гірочки в такий період. Обідно дуже, що в нас було все. Робили, а тепер нема нічого. Понімаєте? Продукти привозять. І це дуже велике. Дякуємо, то що це дуже велика підтримка. У нас немає ні магазинів, То, що в нас ні магазина немає, нічого немає. Ні автолавки нам ніхто не привозить, ніде нічого. У нас Наше ніхто село сюди вимерло. не їздить. Світу, тиждень нема світу, ніхто не справляє. День Без нема, світу і немає. місяць нема, і неділю нема. Це ужас, що робиться. Самі собі все робимо. А нема світу, немає води. Все робимо своїми Все силами. робить своїми руками. Так що це дуже велика підтримка волонтерів. Так, дуже ми Тому вам що якби не дякуємо. волонтери, я не знаю, як би ми тут виживали. Мене звати Елі, я за Словаччини, я допомагаю українцям вже 1 рік. Не маю якусь там особливу компанію, просто збираю гроші від нормальних людей на відкритий рахунок. І починала в Харківській області, в Донецькій області, поруч Лимана, Зарічне, Троїцьке, там просто такий напрямок. Потім була в Херсоні допомагати, якщо порвалася Каховка, там також була допомагати. І що, найбільш допомагаємо просто цивільним людям, гігієнічні речі, і це все за гроші від людей зі Словаччини. Тому так і так. Всі помисли, да, там, скажімо, душею всі там, на своїй території. Тому дуже морально вже всі встали. І невизначеність в чому? Невизначеність в тому, що коли, що, як це відбудеться, що буде на нашій території. Да? Як будуть, ми сьогодні дивимося по тим містам, по тим територіям, де звільняють, да, де окупація. Ми дуже всі дивимося телебачення, да, ми бачимо, що там, в принципі, нічого не залишається з цих територій. Тому оце дуже важко. Ті, що за кордоном, в своїй меншості своєї збираються повертатися. Тобто вони там вже працюють, вони там вже і деякі сім'ї і житлом там обзавелись. Ну, тобто там вже вони не збираються сюди повертатися. Ті, що знаходяться тут у Запоріжжі, ну, в більшості своєї, звісно, додому. І на території України ті в більшості додому повертатися вони збираються. Після перемоги я, мабуть, піду в відпуск. Я не знаю, я буду кричати, плакати, радіти. І потім, коли все якось там вже наладиться, обов'язково з жінкою поїдемо відпочити. Свято буде в селі, буде велике свято, тому що спочатку, мабуть, буде сум, а потім свято, тому що потрібно буде вшанувати пам'ять цих загиблих. А потім будемо святкувати, і це буде, мабуть, найбільше свято в нашій державі на наступні сторіччя. Я, мабуть, висплюсь. Просто висплюсь. Я не знаю, буду, мабуть, неділю спати. Не знаю, мабуть, буду плакати там.
Під час війни люди проявилися, і війна розставила всі крапки над «і», показала, хто є хто. І в цьому я бачу великий плюс, що це як лакмусовий папірець, ця катастрофа, катаклізм проявив всіх нас. Хто на що здібний, хто чого боїться, у кого які страхи, у кого які здібності приховані, навіть не підозрювали люди про них. Я дуже просто хочу, щоб ми все зробили для перемоги і наші люди повернулися додому. І в мене є така мрія доїхати до своєї двоюрідної сестри, яка в окупації, стати перед нею на коліна і вибачити, що так довго.